29,50 за літр. І це тільки ціна дизпалива у Дніпрі. На звичайний бензин розцінки зашкалюють. На різних заправках по місту 32, 33 та майже 36 гривень за літр найелітнішого палива. Олександр працює водієм вантажівки, тож щодня заправляє повний бак. Нові розцінки чоловіка шокували. Заїжджаєш заправлятися, смотриш на суму, яка показується після заправки. Це ще та пенсія. Наскільки б ціни не підскочили, чоловікові доведеться терпіти. Адже з паливом пов'язаний його єдиний заробіток. Навіть самі заправщики. Я вчора заправлявся теж на заправці. Самі заправщики теж в шокі. За тиждень на 5 гривень підняти топливо. Більшість автомобілістів вважає, підвищення цін штучне. Реальна ціна – це десь 15-20 гривень за бензин. А це просто іскусно піднята і все. Якщо ми водителі, ми там, не знаю, там, навіть працюємо з машинами, це все відражається там на заказчиках, на якихось наших, ну, це для всіх неудобно, реально. Експерти ж впевнені, за підвищенням цін на паливо навряд чи стоїть нафта або курс долара. Адже значних стрибків у вартості сировини не було ще з початку серпня. Тобто ми спостерігаємо штучне підняття цін нафтовими монополістами, кажуть фінансові аналітики. Вероятніше всього, це картельний зговор торговців нафтопродуктами, зв'язаний з превентивною необхідністю знизити можливі ризики при дійсному підвищенні цін на нафтопродукти, які можуть впливати на ціни на бензин. Тобто єдина мета підвищення вартості бензину, на думку економістів, звичайне перестрахування торгівців паливом від можливих збитків. А те, що такі акції б'ють по кишені звичайних українців, нікого не хвилює. Це, звісно, образом може повлияти на всі сфери економіки, тому що транспортні затрати заложені при торгівлі самими різнообразними товарами. Це і продукти, і промислові товари, і громадські перевозки, і промислові перевозки. І дійсно, деякі товари вже почали дорожчати. Під удар потрапили продукти. У кіосках вже дещо здорожчав хліб. Все время, що я працюю, тільки осінню подорожало перший раз. А останній раз на скільки підняло? Ну, в середньому. На 50 копійок. У міськраді занепокоєні можливим дефіцитом палива. Пояснюють, підвищення цін на бензин зумовлено зменшенням його поставок з-за кордону. Тож незабаром можна очікувати на збільшення вартості проїзду у маршрутках та автобусах. Дефіцит, відповідно, може привести к катастрофічному росту цін. Якщо у нас відбувається змінення колебания топлива на 10%, тогда перевозчики имеют право подать новые расчеты на пересмотр тарифа. И цей поріг у 10% вже подолали. Тож, можливо, на засіданні виконкому у середині жовтня вже розглядатимуть варіанти здорожчання проїзду. Може, в канцелярії вже лежать документи, тобто хтось і подав. Тому що по факту ми бачимо змінення на 10%. Тож, готуватись до додаткових витрат потрібно не лише автомобілістам. І якщо у найближчий час державі не вдасться подолати дефіцит палива, найгірші з варіантів можуть стати реальністю. Єгор Ромахло, Андрій Чабаненко, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.